Друзі, ну у нас вже з вами склалась така джентльменська угода, що я вас наче по дрібницях не смикаю. Але якщо от є якісь такі нагальні запити точкові, які потрібно задовільнити, то я окремо їх виділяю, окремо записую там відео чи пишу до вас звернення. Коротше, я думаю, що ви пам'ятаєте, що десь півтора місяці тому ми купили борт ПД-2 БПЛА для наших ССО. Там була дуже мила історія, тому що зібрали гроші, і через два дні цей борт вже працював. І працював дуже моцно. Руски збили нам нашу ПД-ху, на жаль. Але заламувати руки через те, що знищено з нашого боку борт за $360 000, ми не будемо, тому що, в принципі, ПД-ха себе відпрацювала фактично під час першого вже виліту, а вилютів у неї було достатньо. Попалили русні багацько, і живої сили, і техніки, і понтони роздовбувалися завдяки наведенню, коригуванню з цієї пташки. А що головне, що звільнялись українські містечка і села. Тобто, наприклад, заключна фаза звільнення руської лозової відбувалася із застосуванням цієї птахи. Тому ви всі великі молодці, хто доклався до придбання цієї ПДХ. Її вже немає. Ми, звичайно, контрактуємо і далі борти БПЛА українських виробників, і Лелека 100, і будемо ще ПДХи контрактувати. Але на виробництво йде трохи часу, і нам цей вакуум потрібно заповнювати закупками того, що вже є готове. І ми це готове контрактуємо у Європі, і зараз ми знайшли дуже крутий борт EOS VTOL, здається, так він називається. 185 тисяч євро ціна питання. Нам дуже потрібні такі птахи, тому що наводити артилерію на цілі на відстані там 5, 6, 8 до 10 кілометрів, для цього вистачає квадрокоптерів. А щоб гатити по них на відстані там 20-25 кілометрів, без таких пташок нам не обійтися, вони дуже треба. Я не ставлю якихось там, відверто кажучи, для нас усіх часових лімітів, скільки нам треба часу для збору цих коштів. Але я би дуже хотів, щоб ми в понеділок вже законтрактували, придбали, перерахували гроші за цю птаху. Тому давайте це зробимо, друзі. Вірю в нас і вірю в ЗСУ.